В Україні 7 вечора. Мовить Інтер. І я, Анастасія Даугли, маємо для вас випуск новин. Два райони Дніпропетровщини – Нікопольський та Криворізький – опинилися сьогодні під ударами росіян. Нікопольщину окупанти обстріляли з артилерії, застосовували дрони камікадзе, а також скидали з безпілотників боєприпаси. Як повідомляє керівник області Сергій Лисак, поцілили по Нікополю, Марганецькій, Мирівській та Покровській громадах. Є постраждалі. Пошкоджена також інфраструктура, один приватний та 13 багатоквартирних будинків. Зачепило кіоск, приміщення нотаріальної контори та адмінбудівлю. Понівечені дві автівки, газогони, лінії електропередач. Зеленодольську громаду, що на Криворіжжі, росіяни атакували безпілотниками, є руйнування на заправці, зайнявся гараж та покинута оселя. Полум'я рятувальники загасили, минулося без постраждалих. Херсонщина. Від ранку під вогнем противника окупанти б'ють по цивільних об'єктах. Лише сьогодні у регіоні щонайменше 11 постраждалих. Про це в ефірі марафону повідомив керівник управління внутрішньої політики Херсонської ОВА Олександр Толоконніков. Зранку ворожа армія накривала вогнем комишани, серед поранених є діти. А по обіді терористи скинули вибухівку у Дніпровському районі Херсона. Обстрілював ворог і інші населені пункти. Росіяни сьогодні ранок розпочали з обстрілу камишан, масований обстріл саме по цивільній інфраструктурі, і, на жаль, постраждали діти. Хлопчик Максим, вони разом зі своєю сестрою гуляли на дворі, і прилетів снаряд, і основні осколки якраз прийшли на цього хлопчика. Загалом 8 людей постраждало внаслідок обстрілу камишан. Також нещодавно, близько 2 години, росіяни скинули вибуховий пристрій на людей, які саме торгували кавунами в прибережній зоні. Хлопець 26 років та жінка 42 років отримали поранення стегон осколкові і також були доправлені до лікарні. Продовжують росіяни атакувати дронами прибережні зони. Протягом цього тижня росіяни застосували проти українців близько 700 керованих авіабомб і понад сотню шахедів. Такі цифри озвучив Володимир Зеленський. Він нагадав, що люди в Україні щоденно потерпають від російського терору і заслуговують на справедливий і надійний захист. За словами президента, це реально забезпечити достатньою далекобійністю та якістю систем ППО. Тож кожне конкретне рішення партнерів для зміцнення нашої сили здатне рятувати життя. Володимир Зеленський подякував усім, хто розуміє це і допомагає у подоланні терору. Сьогодні минає 2 роки від дня вбивства росіянами півсотні військовополонених українців в Оленівці. У ніч проти 29 липня 2022 року окупанти підірвали барак у колонії Оленівки з полоненими азовцями. Загинули 54 захисники Маріуполя, ще 130 поранені. Тих, кого можна було врятувати, окупанти кинули помирати. Розслідування триває досі. Бійці 12-ї бригади спецпризначення «Азов» сьогодні закликали розповісти світові про цей російський злочин у соцмережах та долучатися до вшанування пам'яті жертв теракту. Воїни 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади показали, як відбили чергову атаку росіян на свої позиції. Ворог виїхав на штурм на 3 БМП із десантом під прикриттям танка. Як наслідок, панцерник підірвався на мінах одразу, а одну БМП з повним боєкомплектом уполював оператор FPV-дрона. Її розірвало на шмаття. Решта 2 бронемашини рушили геть з поля бою. Війна може дістатися Фінляндії, і до цього треба звикати. Так, удари по військовому аеродрому Оленя у Мурманській області Росії прокоментував фінський президент Олександр Стуб. Литовище, по якому поцілили українські безпілотники, за 200 кілометрів від фінського кордону. Разом з тим, переконані у Гельсінкі, прямої загрози національній безпеці немає. Навіть більше, Україна може і буде використовувати усі наявні засоби, щоб виграти війну. Нищення ворожих цілей поблизу Фінляндії – один з них. Нагадаю, внаслідок атаки на аеродром Оленя попередньо пошкоджено бомбардувальник Ту-22М3.
Повстанці у Малі нібито знищили десятки вагнерівців біля кордону з Алжиром. Про це вони заявили світовим ЗМІ. Водночас російські канали, пов'язані з ПВК «Вагнер», публікують фото і відео з Малі. На них тіла убитих та спалена техніка. За неофіційною інформацією, загинуло близько півсотні російських найманців, зокрема і командир «Вагнера» Антон Єлізаров за позивним «Лотос», який командував в Україні штурмом «Соледара». А також відомий пропагандист, автор наближеного до вагнерівців телеграм-каналу «Грей Зоун» Нікіта Федянін. П'ятеро росіян у полоні. Ситуація у Малі нестабільна. Вже 12 років. У 22-му, після військового перевороту, до влади в країні прийшла хунта. Її ватажки підтримують дружні стосунки з Росією, отримують від РФ зброю та людей. Тим часом повстанці, яким не до вподоби такий режим, воюють із силами хунти. Уряд Лівану звернувся до Сполучених Штатів з проханням закликати Ізраїль до стриманості. Про таке повідомив міністр закордонних справ Лівану Абдалла Бу Хабіб. Однак, за його словами, США попросили уряд Лівану передати Хезболі, щоб вона теж проявила стриманість. Нагадаю, Ізраїль завдав авіаударів по об'єктах угруповування Хезболла в Лівані і пригрозив війною. Це стало відповіддю на вчорашній теракт, коли бойовики влучили ракетою по футбольному полю на голландських висотах, де у цей час гралися діти. У МЗС Ізраїлю застерегли, що єдиний спосіб для Лівану уникнути війни – це самостійно роззброїти Хезболлу та відвести її сили від кордонів Ізраїлю. Більше про це протистояння розкаже Наталія Косінова. Головнокомандувач армії Ізраїлю Герці Галеві приїхав на футбольне поле в Маджал-Шамсі. Сюди прилетіла ракета з Лівану і запустили її терористи з угруповання Хезболла. 11 людей загинуло – це діти та молоді спортсмени. Їм було від 10 до 20 років. Також більше 20 людей зазнали поранень. Представники терористичного угруповання заявили, що ракета не їхня. Однак ізраїльські військові ідентифікували найменші деталі. Ми точно знаємо, звідки сьогодні була запущена ракета. Ми досліджували залишки ракети тут, на стіні футбольного поля. Ми знаємо, що це ракета «Фалак» з 53-кілограмовою боєголовкою. Це ракета Хезболли, і той, хто запускає таку ракету в населений пункт, хоче навмисно вбити мирних жителів, хоче вбити дітей. Очевидці розповідають, діти грали в футбол, їм не вистачило кілька секунд, щоб добігти до укриття. Вони всі наші діти і наші рідні. Ви повинні побачити те місце вибуху на футбольному майданчику, те, що сталося. Вони грали у футбол, вони почули сирени і побігли в укриття. Їм потрібно було лише 15 секунд, щоб дістатися до укриття. Але вони не встигли, бо ракета упала у зону між стадіоном та укриттям, у цю 10-метрову зону. У відповідь військові Цахалу атакували низку об'єктів Хезболли, як в глибині ліванської території, так і на півдні Лівану. Під вогонь потрапили схованки зі зброєю та об'єкти інфраструктури. І це не кінець. Ізраїль пригрозив Лівану руйнівною війною, адже той перетнув усі червоні лінії, заявив речник Міністерства закордонних справ Ізраїлю Орен Мармоштейн. Єдиний спосіб, яким світ може запобігти повномасштабній війні, яка стане руйнівною і для Лівану, це змусити Хезболлу виконати резолюцію 1701 Ради безпеки. Зараз останній момент, щоб зробити це дипломатичним шляхом. Ця резолюція датована 2006 роком. Її написали для того, аби припинити Другу Ліванську війну. Головні умови резолюції – це роззброєння Хезболли та її вихід із Південного Лівану, а також відступ ізраїльських військ. І якщо Єрусалим виконав ці умови, Хезболла їх просто проігнорувала. Мовчить і цього разу. Тим часом в Ізраїлі прощаються із загиблими. В Білому домі заявили, атака жахлива, Штати підтримують і будуть підтримувати Ізраїль. Наталія Косінова, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини». В Україні через спеку зросла кількість пожеж. Лише у Запорізькій області у липні зафіксовано майже 400 займань. Спалахують трава та дерева, страждає від вогню і острів Хортиця. Аби захистити заповідник, рятувальники встановили там додатковий пост. Ці двоє козуленят народилися лише місяць тому і вже ледь не загинули. Із вогняної пастки, що утворилася під час пожежі на Хортиці, їх урятували надзвичайники.
гасили суху траву та очерет в лісі. Знайшли маленьку косулю в згарищі, яка лежала в поганому стані. Вона намагалася втекти приблизно, може, метрів 10-15. І так як у неї не було сил, і вона просто лежала. Дитинчатку Зулі знайшли з різницею в кілька днів. Одне помітив надзвичайник Микола. Під час обстеження території угледів маленьку, геть знесилену тварину. Рятуючись від вогню, вона сховалася за деревиною. Серце калатає. А понятно, що. Шок такий. Козулю передали працівникам заповідника Хортиця. Для малят тут облаштували вольєр, виходжують їх волонтери. Вони були не дуже гарному стані, але ми визвали ветеринара, ми провели їм повний огляд. Вони трішки надихалися угарним газом, але все це пройшло. Провідати своїх підопічних приїхали й рятувальники. Волонтери розповідають, з'ясували, що маленькі козуленята різної статі і вже самостійно їдять. Ми їх годуємо кожні 3 години козім молоком з дитячим питанням, по 250 мл для обох осіб. Їдять вони добре. П'ють дуже добре молоко вже зараз. Вже почали їсти травку, яблучко. Через аномальну спеку пожежі в екосистемах ледь не щодня. Ось одне з останніх місць, де лютував вогонь. Полум'я йшло понизу, але його вчасно локалізували. Загалом цьогоріч на Хортиці сталося вже понад 20 пожеж. Склалася дуже складна ситуація по пожежам в південній частині острову Хортиця, яка раніше була заплавною, тобто помережена озерами, затоками, протоками, але після підриву Кахевської греблі осушилася ця територія, і в нас з 180 гектарів озер залишилося буквально близько 10 гектарів водної площі, все інше висохло. Надзвичайники кажуть, гасити пожежі на відкритих територіях непросто. Густа рослинність, чагарники, немає проїздів, немає доріг, тому рятувальникам приходиться самотужки за допомогою ранцевих вогнегасників здійснювати гасіння даних пожеж. Окрім цього, вогонь швидко шириться по місцевості. Рятувальники навіть встановили на Хортиці додатковий пост. На червоній знаходиться пожежний автомобіль і щодня здійснюється моніторинг ситуації. Після ліквідації пожежі рятувальники здійснюють ще проливку, а інколи навіть на наступний день здійснюють моніторинг. У ДСНС кажуть, пожежі в екосистемах зазвичай спалахують через людську недбалість. Займання виникають через залишені на сонці скляні пляшки, викинутий недопалок чи сірник. Рятувальники та працівники заповідника постійно нагадують відвідувачам Хортиці про пожежну небезпеку. Донести до свідомості громадян, що пожежі в природних екосистемах – це не тільки небезпечно, але ще шкідливо для здоров'я та навколишнього середовища. За словами рятувальників, лише цього спекотного липня в екосистемах сталося майже 400 пожеж. Тим часом дитинчатко Зуль, яких урятували на острові волонтери, доглядатимуть, аж поки вони не зміцніють. А потім випустять у дику природу. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини». Світло завтра не вимикатимуть ніде в Україні до 16-ї години, а від 16-ї до 23-ї електрику подаватимуть за графіками, повідомляють в Укренерго. Застосують лише одну чергу вимкнень. А зараз про поточну ситуацію в енергетиці. На екрані мапа Укренерго, яка демонструє рівень споживання по регіонах на 18.30. У червоній зоні – Дніпропетровська, Запорізька, Кіровоградська, Волинська, Закарпатська, Івано-Франківська, Рівненська, Миколаївська, Одеська, Вінницька, Сумська, Харківська, Житомирська та Київська області. Там рівень споживання надто високий. Енергетики закликають вимкнути потужні прилади. У жовтій зоні споживання наближається до критичної позначки, радять користуватися енергозатратними приладами по черзі і не забувати про ощадливість. Яка атмосфера сьогодні на Олімпіаді? Як почувається наша збірна? Одразу кілька прямих включень з Парижа готує Олексій Фадєєв. Передаю тобі, Олексію, інформаційну олімпійську естафету. Дякую, Настю. Так, дійсно, будуть 2 включення, не пропустіть. І новини з Олімпіади. Не всі приємні, але тим не менше це новини.